Доброго ранку, брати та сестри. Сьогодні хочу поділитися з вами словом, яке записано в Діяннях апостолів, перший розділ, другий вірш. Аж до того дня, коли давши через Святого Духа накази апостолам, яких вибрав, побачивши воскреслого Ісуса, який переміг смерть і позбавив дьявола влади над нею, забравши ключі від пекла та смерті, виникло питання. А вони зійшлися і запитували його, кажучи: «Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля?» Та він сказав їм: «Не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі». Це були останні слова Ісуса. Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах стали перед ними і сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь в небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли він відходив на небо». Давайте не тільки спостерігати, але й діяти в силі Святого Духа, поширюючи Євангелія та свідчити про спасіння, яке ми отримали в Христі.